Лозан. Ми дивимося виставу, казочку у Швейцарії, в місті Лозан. Цікава казочка, цікава ідея і цікавий підхід до ситуації. Місто Лозан, Швейцарія. О, тут зараз будуть живі теж виступати, бачите? Вони вже готуються. Їдять шоколад, підкріпляються і скоро теж будуть виступати. Симпатичне, красиве містечко. На березі Женевського озера, містечко Лозан. Так що, ось така ситуація в країні. Хто хоче подивитися його ближче, розпізнати, взнати, будь ласка, приїжджайте та відвідуйте це містечко Лозан. If you like to come and have a look to Lausanne, Switzerland, it's pretty nice, beautiful city. You can do it. There's nothing can stop you to do so. If you wish to come, please do so. Do come and have a look. Come. Children introducing themselves to the car. Okey-dokey. Very kind of old city, like North Europe look like, you know. So there's many interesting places to see around here. We will talk to you soon. We will talk to you very, very, very soon. Okey-dokey. До зустрічі в ефірі. And au revoir.